Вітаємо вас на Хмельниччині в селі Самчики. Наше село Самчики відоме палацово-парковим ансамблем 18 століття. Але наше село й відоме тим, що тут відродився декоративний розпис Південно-Східної Волині, який має назву Самчиківка. Мій батько малював, і я малюю з самого дитинства. Вже більше 10 років я викладаю в художній школі. Самчиківське мистецтво дуже спільне та сучасне. Але проблема в тому, що на всю країну існує лише 4 майстри. І це мистецтво фактично зникає. В нас виникла ідея розписати хати села і зробити з них візитну картку самчиківського розпису для того, щоб привабити туристів і зберегти зникаюче мистецтво. Самчиківський розпис – це сенс мого життя. Мрію, щоб він розвивався і жив. Три причини підтримати наш проект. Ти зробиш внесок у розвиток та збереження самчиківського розпису. Ти отримуєш можливість придбати стильний та сучасний український сувенір. Твоє ім'я буде викарбовано на алеї доброчинності самчиківського розпису. У тебе є реальна можливість підтримати українське мистецтво всього за пару кліків. Долучайся!